У цьому ролику розповім про декілька сюрпризів, які підготували для нас податківці і до яких варто підготуватися. Зібрав топ практичних ситуацій, які у нас відбулися протягом останнього часу. Додивляйтесь до кінця, впевнений, вам буде актуально. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Під час воєнного стану, здавалося б, податківці мали б працювати дуже відповідально і лояльно відноситися до платників податків, тому що податків і так державі не вистачає. Але, на жаль, на практиці бачимо ситуацію навіть протилежну. Вони не то, що краще почали відноситися, а місцями навіть гірше почали відноситися. І ось в яких прикладах ми це бачимо. Зокрема, зараз переселенці з Запорізької, Херсонської, Луганської і Донецької областей стикаються з тим, що їх не можуть взяти на облік нормально в інші податкові. Зокрема, зараз, згідно положення податкової, всі ці області, які окуповані, мають перейти під адміністрування в Львівську область, а також у Волинську область. Але на практиці, по-перше, ні в Львівську, ні в Волинську область неможливо додзвонитися. Якщо ви їй додзвонилися, то, скоріш за все, інспектори будуть вас футболити і казати, що реєстри в них не працюють. Тобто, як наслідок, врегулювати якісь проблеми з податковою для осіб, які перенесли свій бізнес з окупованих територій, дуже складно. Більше того, якщо ви особа, яка переселена і намагаєтесь зареєструвати свій бізнес, то ми вам рекомендуємо реєструвати свій бізнес за адресою згідно довідки переселенця, а не за тою адресою, яка у вас є в паспорті в прописці і де територія окупована, тому що ваша податкова не працює, відповідно, інформація дуже складно передається в нові податкові і, скоріш за все, ви місяцями будете отримувати статус реєстрації в податковій. Тому реєструйтесь за адресою в довідці переселенця. Навіть якщо вам вдасться додзвонитися до податкової і спробувати вирішити з нею питання, то я не рекомендую посилатися на усні слова податківців. Краще підготувати письмовий запит, відправити до них лист і отримати письмову відповідь. Це буде точно безпечніше, тому що якщо відбудеться якась проблема, ви явно не зможете зіслатися на якісь там слова якогось податківця. А коли у вас буде письмовий документ, це буде юридичним залізним аргументом. Також велика кількість бізнесу, як малого, так середнього, так навіть і великого, скористалася воєнною пільгою і платить 2% податку від обороту. Але багато хто не догадується про ті обов'язки, які несе спрощена система оподаткування і пільгова ставка 2%. Зокрема, на спрощеній системі оподаткування дозволено проводити взаєморозрахунок тільки в грошовій формі. Тобто продати товар, продати послугу, купити товар або купити послугу можна тільки за гроші. Готівкові або безготівкові. Проводити обмін, бартер або взаємозалік заборонено. А якщо ви його провели і зафіксували документально, то відповідно на податковій перевірці вас датою порушення позбавлять спрощеної системи оподаткування і за весь час з моменту порушення донарахують податок як на загальній системі оподаткування. На це обов'язково звертайте увагу і не допускайте неправомірних способів розрахунку на спрощеній системі оподаткування. Однозначно, одним із найважливіших питань, яке зараз є, це питання лімітів на спрощеній системі оподаткування третій групі 2%. Справа в тому, що будучи зараз на цій групі, ви можете мати необмежений ліміт обороту. Але рано чи пізно у вас постане питання повернення на попередню систему оподаткування. І в цьому випадку податківці випустили своє роз'яснення і пояснили, що цей оборот, який у вас буде навіть на третій групі 2%, вони його будуть рахувати разом протягом календарного року для того, щоб встановити, чи не перевищили ви ліміт перебування на своїй попередній системі оподаткування. Ну, давайте змоделюємо якусь ситуацію. Представимо, що до початку війни, в 22-му році, ви були на третій групі і платили 5%, надавали якісь послуги чи продавали якісь товари. За цей час, 2022 року, до початку війни, ви встигли заробити, наприклад, 1 мільйон гривень. Потім ви перейшли на третю групу 2% і, перебуваючи на третій групі 2%, умовно кажучи, до жовтня місяця, ви заробили ще 8 мільйонів гривень. І податківці будуть додавати 1 мільйон до третьої групи 2%, потім 8 мільйонів на третій групі 2%, загалом 9 мільйонів вам вдалося заробити. Так от, вже починаючи з листопада місяця, якщо б відмінили військовий стан, то вас би податківці хотіли перекинути на третю групу 5%, тобто на попередню систему оподаткування, але, на жаль, вони цього зробити вже не зможуть, точніше відмовляться це зробити, тому що вони просумують ваш оборот, і він буде перевищувати дозволений ліміт на вашій попередній спрощеній системі оподаткування. Я це веду до того, що цю третю групу 2% вони, умовно кажучи, не вирізають, як сукупний оборот, який був окремо,
а навпаки плюсують до всього обороту. Тому це теж майте на увазі і обов'язково враховуйте в своїй діяльності, хоча знову ж таки податківці рахують оборот тільки в межах одного календарного року. Тобто на наступний календарний рік цей оборот не переноситься, якщо ви в наступному календарному році все одно через те, що не буде скасовано воєнний стан і надалі будете на третій групі 2%, то в принципі ви тоді в теорії зможете повернутися нормально на попередню систему оподаткування абсолютно без проблем, не перевищивши ліміт обороту. Тому це обов'язково враховуйте у своїй діяльності. І обов'язково роз'яснення податківців на цю тему залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли почитати перше джерело і зрозуміти, що вони там взагалі написали. Тому переходьте на телеграм, підписуйтесь і читайте роз'яснення. Також податківці вже встигли накрутити із строками реєстрації податкових накладних. Спершу прийняли закон, в якому вказали, що податкові накладні з лютого по травень мають бути зареєстровані до 15 липня. І ці строки здавалися всім нормальними, встигнемо все зробити. Але тут податківці несподівано за тиждень до 15 червня випускають роз'яснення і кажуть, що вам потрібно зареєструвати податкові накладні до 16 червня, і це потрібно зробити максимально швидко, інакше будемо вас штрафувати. Насправді вже Міністерство фінансів встигло випустити своє роз'яснення. Так само повідомив Гетьманцев, голова податкового комітету, що закон має юридичну силу вищу. Роз'яснення податківців вони будуть коригувати, тому спокійно реєструємо податкові накладні до 15 липня. Але знову ж таки, я впевнений, що будуть люди, які не прослідкують за розвитком ситуації далі, почнуть реєструвати, спішити податкові накладні, можуть ще зробити якісь помилки в цьому і отримати додаткові штрафи. Тому, насправді, якщо роз'яснення податківців чітко суперечить закону, ви мусите користуватися тим, що має вищу юридичну силу, а саме закон, і не звертати увагу на неправомірні роз'яснення. Також досі залишається актуальною проблемою для першої і другої групи ФОПів це те, що, незважаючи на те, що їх звільнили від сплати єдиного податку на час війни, їм в електронному кабінеті єдиний податок і далі нараховується. Що з цим робити? Ну, згідно закону, знову ж таки, який має вищу юридичну силу, ви можете платити єдиний податок добровільно. Тобто, якщо ви його сплатили, це ваше рішення, ви можете платити. Якщо ви його не сплатили, це теж ваше рішення, ви можете його не платити, і це теж буде нормально. Тому в цьому випадку ви самостійно приймаєте рішення, навіть якщо вам нараховується єдиний податок в електронному кабінеті, його поки що не обновили, коли ви подасте звіт і відмітите, що ви єдиний податок не платили, інформація оновиться, але це для першої і другої групи буде аж в кінці року. І знову ж таки, після закінчення війни немає закону, який зобов'язує вас доплатити цей єдиний податок. Тому на це теж звертайте увагу. Ну і як вишенька на торті, починаючи вже з липня місяця, поступово податкові перевірки будуть повертатися. Як готуватись до цих перевірок, які перевірки будуть, я вже розповідав у своєму іншому ролику. Обов'язково його перегляньте, він буде для вас 100% корисним. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли дізнатися, яких сюрпризів варто очікувати від податківців станом на сьогодні. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та побачимось з вами в наступних роликах. Попереду багато цікавого, головне бережіть себе. Всім мирного неба! We'll be right back.